ICM. On the night of September 12th, 2024, Russian forces launched a massive attack on the city of Konotop in the Sumy region using Shahed drones. That day, the city suffered severe destruction, with critical infrastructure heavily damaged. Several districts were left without electricity, and water was supplied only on a scheduled basis. The AICM team responded immediately. "We have provided humanitarian aid to Konotop 10 times already, and as recently as late July, we delivered food and essential supplies. However, after this attack, we couldn't stand aside." Despite the long journey, over 240 kilometers from Poltava to Konotop, we arrived that same day, bringing essential items, generators, food packages, baby food, blankets, and water tanks. Я хочу вам зараз розповісти про ту ситуацію, яка зараз є в моєму рідному місті, моєму Конотопі. Цієї ночі відбулася найбільша з початку повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення, атака, збройна атака безпілотниками, шахедами по інфраструктурі нашого міста. Постраждала енергетична інфраструктура, постраждала цивільна інфраструктура, зокрема, дитячі садочки, школи, будинки культури, лікарні. Зараз ми знаходимося, до речі, на території центральної районної лікарні, яка дуже сильно постраждала. Кілька корпусів фактично залишилися без вікон частково і без дверей. Зараз величезне питання стоїть з електрозабезпеченням потреб нашого міста. Наші енергетики працюють фактично з самої ночі над тим, щоб відновити електропостачання хоча б частково для найнеобхідніших об'єктів. Зранку сьогодні вдалося відновити електропостачання до лікарні. Ближче до обіду на центральному водозаборі. Питання електропостачання по всьому місту відкрите, і поки що ми не знаємо, коли воно буде відновлено. Я хочу сказати про те, що термін відновлення поки що невідомий, тому що сотні, просто сотні вибитих вікон, сотня вибитих дверей, спалені квартири, зруйновані дахи, зруйновані балкони. Ми – місто, яке зараз втратило фінансовий ресурс у зв'язку з війною. Ми сьогодні провели оперативну сесію міської ради і змогли віднайти невеликий ресурс, але для нас він просто гігантський – 250 тисяч гривень. Це приблизно 5 тисяч євро для того, щоб провести інструментальне обстеження будинку, який найбільше постраждав від удару шахедом. Це займе певний час. Людей ми зараз відселяємо. Люди у нас знаходяться в місцях тимчасового перебування для вимушених переселенців. Ми знайшли можливість забезпечити їх трьохразовим гарячим харчуванням. Але ми розуміємо, що в подальшому обстріли будуть збільшуватися. І буде пошкоджено швидше за все, в тому числі і теплогенеруючу нашу інфраструктуру. І тоді вже мова буде йти не про десятки людей, яких необхідно просто відселити, а вже мова буде йти про цілі будинки, які доведеться відселяти. Тож я хочу зараз подякувати нашим донаторам. Це фонд AICM Україна, Крістіан Карера, Тетяна. Я хочу подякувати кожній людині, кожній організації, кожній установі, яка віднаходить в цей складний економічний час для всієї планети, можливість донатити для фонду AICM Україна. Оці речі, які зараз поза моєю спиною, вони приїхали сьогодні проти ночі. І вже сьогодні вони стали на облік в нашій територіальній громаді. Завтра з самого ранку вже вони почнуть роздаватися людям, які цього потребують. Я хочу приєднатися до слів подяки нашого міського голови. Це сьогодні перша така позитивна і гарна новина, коли зателефонували і запропонували допомогу. Це неймовірно. Ми дуже-дуже вдячні. І хочу додати до слів нашого міського голови, що ці нелюди сьогодні зруйнували наш територіальний центр, на жаль. У нас нема жодного вцілілого вікна.
Всі вікна в нас пошкоджені, дах в територіальному центрі пошкоджений, підлога, стеля у нас все пошкоджене, потребує ремонту. Та допомога, яку ви надали, харчові набори, вони підуть в першу чергу тим нашим евакуйованим мешканцям, які постраждали повністю, в них зруйноване житло. Ми їх сьогодні вночі евакували ми в лікарню, завтра зранку ми їм відвеземо ці харчові набори. Резервуари для води теж будуть використані в територіальному центрі для забезпечення питною водою наших осіб, які перебувають на обліку. Це недієздатні, непрацездатні наші особи похилого віку. Світлові фонарики теж це підуть для тієї категорії. Генератори будуть використовуватись в територіальному центрі, бо в нас є потреба і там відсутній генератор. У нас є списки осіб, які постраждали. По тим спискам ми будемо або запрошувати, або до управління будемо роздавати, або безпосередньо розвозити по адресам. Все буде в залежності від того, як буде зручно нашим постраждалим мешканцям. Ми дуже вдячні благодійному фонду ICM Україна, дуже вдячні Крістіану Карера, пані Тетяні за ту допомогу і ту підтримку, яку ви надаєте. Ми дуже вдячні за те, що ви так оперативно і так швидко надали нам допомогу зараз. We were the only organization to respond so swiftly and be the first to arrive and assist the local residents in overcoming the aftermath of this horrific attack. Thanks to your support that we are able to act so quickly and provide aid where it is most needed. ICM.